Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. У липні 2023 року має відбутись саміт НАТО у Вільнюсі. І давайте у зв'язку з цією майбутньою подією ми проговоримо, які ж позиції мають провідні держави, які входять до Північноатлантичного альянсу в контексті вступу України до НАТО. До прикладу, якщо ми візьмемо Великобританію, то вона висловила позицію щодо підтримки вступу України до НАТО за спрощеною процедурою. Про це заявив міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі під час міжнародної конференції у Лондоні «Ukraine Recovery» – відновлення України. Про це пише видання «Guardian». Тобто, якщо ми говоримо за Великобританію, то вона виступає за те, щоб Україна якнайшвидше вступила до НАТО. І при цьому їй можна спростити варіант такого вступу без плану дій щодо членства, так званого ПДЧ. Якщо ми візьмемо таку країну, як Франція, то тут досить часто Франція говорила про те, що спочатку потрібно надавати якісь гарантії безпеки, а вступ до НАТО буде розглядатися в довготривалій перспективі. Станом на зараз Франція має намір підтримати вступ України до НАТО, і таким чином Париж хоче посадити Москву та Київ за стіл переговорів. Франція має намір підтримати вступ до України до НАТО. Про це повідомляє видання Le Monde. На засіданні Ради оборони в Єлисейському палаці, яке відбулось нещодавно, якраз розглядалась можливість приєднання Києва до альянсу, проти чого досі виступали Париж, Берлін та Вашингтон, але захищали країни Центральної Європи, Польща та, до прикладу, та країни Балтії. Таким чином, французька ініціатива буде спрямована на посилення тиску на Росію, відстоювати перспективу вступу України до НАТО, щоб вплинути на війну і спробувати посадити Москву та Київ за стіл переговорів. Саме такий підхід зараз підтримує Франція у делікатних дискусіях між союзниками України напередодні саміту НАТО у Вільнюсі. Але тут варто відзначити, що Франція просто виступає за вступ України до НАТО. Яким чином Україна має вступати до альянсу, чи повинна вона проходити ПДЧ, план дій щодо членства? Про це ні видання, ні сама Франція не говорить. Говориться лише про те, що із позиції гарантії безпеки Франція поступово переходить до позиції вступу України до НАТО. Про це, знову ж таки, не зазначається, які це будуть конкретні дати, яким чином Україна має вступати до альянсу, і знову ж таки по термінам поки ми не бачимо відповіді щодо Франції. Що говорить про вступ України до НАТО Німеччина? Тут позиція наступна. Шольц обіцяє Україні гарантії безпеки, але не прискорений вступ у НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв Україні довгострокові гарантії безпеки. Як пише видання «Європейська правда», про це він заявив під час виступу перед депутатами Бундестагу, про що повідомляє видання Reuters. Водночас Шольц розвіяв сподівання Києва на прискорений вступ у НАТО. «Ми повинні тверезо поглянути на поточну ситуацію», – сказав німецький канцлер, додавши, що українська влада сама визнає неможливість стати членом НАТО, поки триває війна. Він наголосив на необхідності зосередитись на найважливішому пріоритеті на саміті НАТО у Вільнюсі, а саме зміцнення боєздатності України. За словами Шольца, Берлін разом із партнерами по G7 і Європейському Союзу працюють над довгостроковими гарантіями безпеки для Києва. Наша мета – це стійка військова підтримка України, в тому числі сучасною західною зброєю, і зміцнення економічної стійкості України під час її захисту від російської агресії. І відповідна заява була зроблена
якраз на цих днях, тобто вона є досить така найсвіжіша, можна зазначити, від Німеччини. Тобто Німеччина, вона виступає за надання Україні певних гарантій безпеки, але, знову ж таки, ми проговорювали це у попередніх відеоматеріалах, не говориться, які це мають бути гарантії безпеки, як саме це буде надаватись Україні. І найголовніше, чи будуть ці гарантії безпеки стримуючим фактором від майбутніх агресивних намірів Росії. Про це, знову ж таки, пан Шольц не говорить. Але тут таку поміточку потрібно поставити, що Шольц, він все ж таки наполягає на гарантіях безпеки, а вступ України до НАТО має там відбуватися в довгостроковій перспективі через там десятку років. І остання позиція, це позиція нашого найбільшого стратегічного партнера. Мова буде йти про Сполучені Штати Америки. І тут варто відзначити наступне, що раніше певні засоби масової інформації на Заході говорили про те, що президент США Джо Байден, він розглядає можливість щодо спрощеного вступу України до Альянсу. Проте якихось конкретних підтверджень цієї інформації не було. 17 червня 2023 року Джо Байден у відповідь на запитання з приводу того, чи буде, до прикладу, Сполучені Штати Америки підтримувати спрощений вступ України до НАТО, Байден сказав, що Україна повинна відповідати усім стандартам НАТО для того, щоб у цей альянс вступити. Тобто Байден сказав про те, що якоїсь мегашвидкої процедури вступу для України не передбачається. І це, знову ж таки, говорить про те, що буде наполягатись позиція щодо надання Україні ПДЧ. Ну, тут, знову ж таки, поки не зрозуміло, як можна, знову ж таки, трактувати цю позицію, тому що, до прикладу, Джо Байден у цій відповіді, він прям ствердно не сказав про те, що Україна там буде проходити по плану ПДЧ вступ до НАТО, чи Україні будуть надаватися якісь і гарантії безпеки. Тобто усе це ми будемо вже бачити безпосередньо на саміті у Вільнюсі, який, як я сказав, відбудеться у липні 2023 року. Чому зараз ми говоримо про позиції цих країн? Вони є найбільш такі важливими в контексті просування ідеї вступу України до НАТО за пришвидшеним варіантом. І, в принципі, від цих країн буде залежати факт того, чи будемо ми в НАТО якнайшвидше, чи це, знову ж таки, буде розтягуватися по процедурі на тривалий час. От якщо проаналізувати усі заяви від Штатів, Великобританії, Франції та Німеччини, то лише Великобританія сказала про те, що вона за пришвидшений вступ України до НАТО. Інші ж країни, до прикладу, Штати і Франція, вони, в принципі, за вступ України до НАТО, але якщо Франція просто зазначила, що виступає за вступ, без якихось дат, конкретики щодо того, що Україна має зробити, щоб вступити до Альянсу, то Байден, до прикладу, сказав, що Україна має відповідати конкретним стандартам НАТО. Це мається на увазі певні реформи, які ми повинні, знову ж таки, провести. То Німеччина загалом така найбільш холодна і віддалена позиція в контексті вступу України до НАТО. І, знову ж таки, тут іде підміна вступу України до НАТО гарантіями безпеки. Тобто ми дамо якісь гарантії безпеки, але питання вступу України до НАТО, воно буде розглядатися досить тривалий час. Тобто тут уже варто говорити, що станом на зараз якогось такого значного консенсусу між країнами-членами НАТО і ключовими, нагадую, гравцями щодо вступу України до НАТО, цієї позиції, до великого жалю,
Немає, але будемо надіятися, що до саміту у Вільнюсі, який відбудеться у липні 2023 року, можливо, якась все ж таки консолідована позиція буде погоджена, і ми зможемо її почути та проаналізувати. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics Society Дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним Силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!